Дивіться, у фактах бойовики активізувалися. За добу наші позиції обстріляли 60 разів. Найскладніша ситуація на Луганщині. Українці у США переконували конгресменів дати Україні зброю для захисту. Шанси невеликі, але є. Возити гроші в лігво бойовиків ніхто не буде. У пенсіонерів з окупованих районів Донбасу, аби мати гроші, є 10 днів для оформлення статусу переселенця. Мої вітання на СІТВ. Починається інформаційний день і про головне на цю ранкову годину. Ситуація в зоні АТО загострюється. За добу терористи 60 разів відкривали вогонь по наших військових. Найнапруженіше у Луганській області. Терористи відкрито атакують українських вояків і намагаються захопити більше території. Наші бійці тримають оборону. За добу поранено 6 армійців, загиблих немає. Вчора бойовики кілька разів атакували Донецький аеропорт, стріляли з гранатометів і важкої артилерії. Усі напади відбито. Під посиленим вогнем залишається стратегічна траса Бахмутка, опорні пункти біля Станично-Луганського і Трьохізбинки. Терористи активізувалися і на півдні зони АТО, стріляють по блокпостах біля Маріуполя, по мирних жителях. У Донецьку ж не стихають вибухи. Напередодні місто вкотре залишилося без води. Міська адміністрація обіцяє до обіду відновити водопостачання. Найскладніша ситуація на Луганщині. Там бандити градами, артилерійськими системами накривали наші підрозділи по зону щастя. Волошани пункту Станично-Луганська, Трьохізбинка, Кримське, Вільхове. Лунали вибухи від артилерійських та мінометних снарядів поблизу Красногорівки, Миколаївки, Пєсок, Авдіївки. Артилерія обстріляла на Донецький аеропорт. Сьогодні до Києва прибуде віце-президент США Джо Байден. Він поспілкується з президентом Порошенком. Звісно, говоритимуть про ситуацію на Донбасі. Ну а напередодні у Конгресі пройшов український день. Представники нашої діаспори зустрічалися зі своїми обранцями, сенаторами та конгресменами, аби особисто переконати їх підтримати нашу країну якнайшвидше. Нині на розгляді в Конгресі два законопроекти, які передбачають надання Україні військової підтримки. На капітолійських пагорбах була і наш спеціальний кореспондент у Вашингтонському бюро Голосу Америки Юлія Єрмоленко. У Вашингтоні 9 ранку. На капіталістському пагорбі збираються українці. Коротка інформація, обмін досвідом, настанови. Ми маємо тиснути якомога сильніше. Це наше останнє зусилля цього року. Якщо бодай один законопроект пройде Конгрес старого скликання, це буде диво. Групи розходяться будівлями. У кожної перелік зустрічі. В офісах сенаторів і конгресменів від свого штату. Ці українці із Коннектикуту подолали шлях у 500 кілометрів, аби заявити обранцям про свої потреби віч-навіч. Інформують про ситуацію в Україні, нагадують про річницю Революції Гідності та найперше просять підтримати надання Україні зброї. Головна причина, чому ми тут, законопроект 2828 про військову допомогу Україні. Цей інструмент впливу у Сполучених Штатах вкрай дієвий. Виборець може хоч щодня телефонувати, писати чи приходити до представника свого штату у Конгресі. Всі запити нотують і відповідно до потреб формують політику. Інакше шанси виграти регіональні вибори знову мізерні. Ми переважно знаємо наперед, скільки інформації кожен офіс має в себе, і ми тоді, базуючись на тій інформації, ми тоді ведемо нашу розмову. Мирон – фінансист, є в групі і фармацевт, і професійний військовий. Роман – американський ветеран. Наголошує, один законопроект може врятувати тисячі життів. Зброя для захисту і медикаменти критично важливі. Їм потрібне знеболювальне, бандажі. Без емоцій говорити про хлопців на передовій не можуть і суворі чоловіки. Революція Гідності, а потім і відчайдушна боротьба народу за свободу вразила і конгресмена Стокмана. Із України привіз прапора і вивісив на вході до офісу поряд із американським стягом і техаським. Серед колег законодавців веде власну кампанію. Це помилка не давати Україні зброю, адже це лише підбурює путінські амбіції. Балтійські країни дуже стурбовані ситуацією. Безліч людей хочуть знати, чому ми мовчимо. Ганьбою називає мовчання Вашингтона і давній друг України – сенатор Маккейн.
За останні кілька днів Путін направив іще більше танків і військових на схід України. Очевидно, йому потрібен Маріуполь, як місток від Росії до Криму. Це все можна було передбачити, а відповіді майже ніякої. Це ганьба. Ганьба. Інші країни дивляться на слабкість США і починають просто пристосовуватися до кремлівської реальності. Починаючи із січня, коли збереться нова сесія Конгресу, я робитиму все, що в моїх силах, аби цей законопроект ухвалили, щоб змусити адміністрацію дати Україні зброю. Ще рік тому, згадує Михайло Савків, таких як Маккейн у Вашингтоні були одиниці. Нині половина усіх сенаторів і конгресменів публічно підтримує Україну. Зокрема, і через нашу діаспору, яка за океаном веде бої на інформаційному фронті. Українська діаспора – це є додаткові посли. Впливаємо в такий сам спосіб, але ми це робимо і з другої сторони точки зору, що ми це робимо як виборці. І виборці, звичайно, мають більше вплив, ніж будь-яких лобіїстів чи будь-яких посольств. Деякі сенатори і конгресмени з самого спочатку всього вибуху в Україні не були за збройні допомоги в Україні. Зараз ми переконали, що негайно потрібно цю збройну допомогу, і вони зараз стають у перших рядах за цю збройну допомогу. Український день у Конгресі завершився, але спроб переконати американських законодавців наша громада не полишає. Кажуть, Україні, де свобода слова передусім, головне не мовчати, а голосно і наполегливо говорити про найважливіше. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти ICTV. Українська криза несе значно більше загроз для світового порядку, ніж здається на перший погляд, пише оглядач французького видання «Лібрасіон». По-перше, не можна допустити послаблення ООН, як це сталося з Лігою націй напередодні Другої світової війни. Важливо також завадити зміцненню російсько-китайських відносин через європейські санкції. Адже такий союз становитиме реальну загрозу світовій рівновазі. ЄС і НАТО вже не можуть відвернутися від України, бо це означатиме перемогу Росії. Важливо не перейти межу і не наблизитись до нової холодної війни. Потрібен насамперед діалог між Заходом і Росією. Він стане ключем до вирішення конфлікту, прогнозує видання. У пенсіонерів, які живуть на підконтрольній бойовикам території Донбасу, є ще 10 днів, аби отримати статус переселенця. Лише тоді вони зможуть розраховувати на виплати. Нині в органах соцзахисту звільнених територій великі черги, однак чимало людей скаржиться, що з різних причин через стан здоров'я і небезпеку не можуть виїздити за межі своїх міст. Та в Україні немає іншого виходу. Возити гроші в лігу бойовиків уже ніхто не буде. Я с Ирмина приехала. Сейчас, а со Свердловска. Целый день. Ну, тебе сказали. Віднедавна в управліннях соцзахисту на Донбасі гамірно та чималі черги. Люди приїздять з окупованих територій, аби до 1 грудня отримати довідку про статус тимчасового переселенця. Лише у такому випадку вони зможуть розраховувати на українські пенсії, зарплати й інші виплати. Кілька тижнів тому нововведення запровадив Кабмін. Автоматично так званий пенсійний туризм опинився поза законом. До рішення урядовців – хочеш українську пенсію – живи на українській території. У жителів окупованого Сходу ставлення – неоднозначне. Адже не всі можуть виїхати із зони АТО. Деякі не хочуть залишати свої домівки, інші фізично на це не здатні або вимушені постійно ховатися від ворожих куль. Багато хто просить про допомогу родичів чи знайомих із мирних територій. Я допомагаю родичам. Двоюрідної сестри моєї жени, яка живе в Брянці. От вони не отримують 5 місяців. І як вони приїдуть завтра, неізвісно, тому що там сидять чеченці. Все. Ми українці, український паспорт. Вони кричать правительство, що там, значить, це саме бойовики, ви під бойовиками, і ви повинні пенсію не заморозим, не давати з першого. А чим жити? 70 років мужу, 70 років жені. Чим жити? Надія Миколаївна залишила окупований терористами Красний Луч і нині живе в Сєвєродонецьку. Повертатися не хоче. Таких, як вона, переселенців, офіційно тут близько 5 тисяч. Я приїхала в Україну. Я працювала на Україну. Україна мені дала квартиру. Україна мені дала пенсію. І я хочу пенсію отримати в Україні і жити в Україні. В управлінні Сєвєродонецького соцзахисту кажуть, задіяли весь ресурс, аби уникнути черг.
Але поки охочих надто багато. Ежедневно у нас на сьогоднішній момент вся робота управління построєна на те, щоб цих людей приймати. Максимальне кількість людей висвобождено від роботи для того, щоб ввести прийом цих людей. Ежедневно у нас виходить до 100 чоловік в день ми приймаємо. Попри незручності для жителів окупованих територій, дії уряду логічні, вважає керівник ОДА Геннадій Москаль. Адже українська влада дотепер фінансувала окупований Донбас. Натомість ми отримували лише залпи зградів, зруйновану інфраструктуру та десятки вбитих цивільних і військових. Взяли повну ту відповідальність. Робіть. Не можете? Ідіть геть і освобождайте територію. Ми вам гроші, а ви нам гради, міномети і артилерійські снаряди. Такого абсолютно не буде. Бюджетники, пенсіонери та студенти з окупованих територій отримати заборговані та майбутні виплати зможуть у двох випадках. Або переїхавши в мирний регіон, або дочекавшись остаточного звільнення населеного пункту від бойовиків. Олексій Хомутов, Павло Кущ, Олексій Ірха. Факти ICTV. І далі Андрій Ковальський, який почне з футбольної теми. Доброго ранку, Петре. Справді, футбольні Єврокубки можуть повернутися в Дніпропетровськ, Харків і навіть Запоріжжя. Принаймні, українські футбольні чиновники просять про це УЄФА. Втім, європейці вважають, що грати в цих містах досі небезпечно, тому металісти Дніпро змушені проводити домашні матчі Єврокубків у Києві чи Львові. Втім, перспектива виступати прем'єром у Харкові наразі виглядає досить примарною. Металіст звернувся до прем'єр-ліги з проханням перенести поєдинок наступного туру з Чорноморцем до Одеси з міркувань безпеки. Ліга пішла на зустріч, тож 22 листопада гратимуть у курортному місті на березі Чорного моря. Мрія Володимира Кличка об'єднати всі чемпіонські пояси вже наступного року може стати реальністю. Раніше брати зібрали всі чемпіонські титули, але після виходу Віталія на пенсію сім'я втратила пояс за версією WBC. Нині цим трофеєм володіє Бермейн Стіверен. Канадієць 17 січня відстоюватиме цей пояс у поєдинку з американцем Донатеєм Уайлдером. І от з переможцем цієї дуелі битиметься Кличко молодший. WBC уже підтвердила, що надасть українцеві таке право, адже в організації підтримують ідею проведення об'єднавчого поєдинку. Якщо ж цей бій не відбудеться, Кличко готовий розглянути будь-кого із суперників. Сам Володимир не виключає навіть бою з Шаненом Бріксом, але в нього є конкуренти. До Кличка Брікса хоче побити Мануель Чар. Бейсбол і софтбол мають шанс повернутися в олімпійську програму. Це може статися завдяки реформі, яку розпочав новий очільник Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Нині чиновники збирають пропозиції змін, яких уже понад 40. Одна з них і найбільш вірогідна – дозволити містам-господарям на власний розсуд включати до програми Олімпіади 1-2 види спорту, які найбільше люблять у цій країні. І в Токіо, де пройдуть ігри 2020 року, уже знає, що з'явиться в їхній Олімпіаді. Бейсбол і софтбол надзвичайно популярні в країні. До того ж, це чудова нагода для японців взяти в цих видах спорту додаткові медалі. Бейсбол і софтбол були виключені з програми Олімпіади після ігор 2008 року в Пекіні. Це стало прецедентом, адже востаннє прибирали з розкладу олімпійських змагань поло, і це було ще 1937 року. Тепер же ці види спорту отримали чудову нагоду повернутися в олімпійську сім'ю. Це будуть особливі ігри. У цих видів спорту з'явиться чудова нагода бути визнаними за основними критеріями, бути міжнародними і відповідати тим вимогам, які сповідує Міжнародний олімпійський комітет. Також це можливість відреагувати на бажання країни-господаря, щоб в програмі були ті види спорту, які бажає ця країна і які підтримує населення. Парижі розкрили секрети майбутнього Дакару 2015 року. На Єлисейських полях презентували маршрут наймасштабнішого ралі-марафону світу. Уже в 7-ме змагання відбудуться у Південній Америці. У 37-му за ліком старті організатори вирішили повернутися до старої схеми, коли гонка починалася та закінчувалася в одному місці. Однак, якщо така практика раніше застосовувалася до Парижа, то цього разу до столиці Аргентини – Буенос-Айреса. На старт 4 січня вийдуть понад 400 транспортних засобів. Це ще однією особливістю майбутнього ралі-марафону буде те, що деякі ділянки маршруту проляжуть на висоті 3600 метрів над рівнем моря. Загальна протяжність ралі-рейду – 9295 кілометрів. Учасники проїдуть територію трьох країн – Аргентини, Чилі та Болівії. Ті, хто зможуть повністю подолати виснажливу дистанцію, фінішують у Буенос-Айресі 17 січня.
Футбольний клуб «Ендвігадо» не лише виховує таланти, а й допомагає відмивати гроші наркокартелям. Колишня команда вундеркінда Хамеса Родрігеса, який зараз виступає за мадридський «Реал», має проблеми із законом. У казначействі США заявили, що власник колумбійського клубу дозволяв банді «Офісіна де Ендвігадо» легалізовувати за допомогою рахунків команди гроші, отримані саме з продажу наркотиків і замовних убивств. Цікаво, що «Ендвігадо» виступає у вищій лізі Колумбії і на континенті відомий не одним зірковим вихованцем клубу калібру Хамеса Родрігеса. Однак санкції, які вже запровадили Сполучені Штати, можуть серйозно вдарити по майбутньому цієї команди. Насамперед, американці заморозять фінансові активи компанії «Ендвігадо», яка володіє клубом. Також цікаво, що для колумбійського чемпіонату подібна картина не нова. 99-го року в таку ж халепу втрапив клуб «Америка Дікалі». Що ж, це все про спорт на цю мить. Ну, а ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 8:45. Дивіться і читайте нас на сайті «Факти» ICTV.ua. Доброго дня. І доброго ранку.